Сьогодні тут знаходжуся як ініціатор відкриття Академії лідерства на Чигиринщині. Саме в Чигирині, тому що це перша столиця України, тому що це батьківщина Богдана Хмельницького, тому що це історично важливий регіон нашої країни. В Чигирині екологічно чиста природа і взагалі це богоблагословенний край. Я хочу, щоб ви подивилися невелику презентацію про Чигиринщину. Ви бачите, що тут зображено, що наша Чигиринщина – це дійсно духовна столиця нашої України. На великому, невеликому районі знаходиться 4 монастиря. Дуже багато паломницьких турів на нашу Чигиринщину. У нас є славетний заповідник Богдана Хмельницького. Показано, як 120-тисячне військо татарів було зупинене Богданом Хмельницьким. Чигиринщина – це Суботівська церква, зображена у нас на п'ятигривній купурі. Це чудова природа, це чарівне Дніпро. Це, ви бачите, будівлю нашої майбутньої академії, яка, в якій буде відкрита саме новий формат освіти, і до якої ми запрошуємо наших академістів. Ми вважаємо, що саме молоде покоління відповідальне за майбутнє нашої країни. І хочемо, щоб це молоде покоління виховувалося в нашій Чигиринщині, де кожен метр землі дихає історією. На Чигиринщині є Мотроницький монастир 1030 року, завдяки якому збережено православ'я всієї України. В Чигиринщині є три криниці, біля яких освячували свої мечі наші козаки. В Чигиринщині почалася визвольна боротьба Дорошенка, Петра Дорошенка, і Чучупаки, і Максима Залізняка. На Чигиринщині, ви бачите, що взагалі зараз проходять святкування Холодноярської республіки, з'їжджається більше 30 тисяч людей, щоб шанувати героїв Холодноярської республіки, про яку було так славетно розказано в книзі Шкляра «Чорний вор». Ми теж будемо вас раді бачити на нашій Чигиринщині, бачити ваших найкращих студентів в нашій академії. Мене звати Валерія, і я наразі є студенткою Української академії лідерства. Це дуже новий формат освіти, він є дуже незвичайний. Він, перш за все, поєднує в собі і духовний, і фізичний, і інтелектуальний розвиток одночасно. Тобто є абсолютно таким унікальним поєднанням таких форматів освіти. І наразі ми покажемо вам маленьке відео, щоб ви зрозуміли трохи більше про академію. Навчання триває протягом 10 місяців. На початку починається воно у вересні і закінчується у кінці червня. І, власне, ми шукаємо дітей, яким є 17-18 років, і які готові щось змінювати у собі, розвиватися не тільки от в якійсь одній сфері, або інтелектуальній, або фізичній, або духовній, але дійсно поєднувати це все одночасно і трохи якось більше зрозуміти себе, зрозуміти, чи ми хочемо займатися в майбутньому, і якось трохи поглибити своє розуміння лідерів навколишнього світу. І наразі хочу додати, що Академія лідерства перша в Україні відкрилася саме по досвіду Ізраїлю, бо там була криза у кінці 90-х років, яка досить схожа з нашою ситуацією в країні зараз. Там було вбито прем'єр-міністра Іцхака Рабіна. І, власне, після того один з ініціаторів створення Академії, Ерез Ешель, він вирішив відкрити такий новий формат освіти, який буде допомагати виховати саме нову еліту їхньої країни. І наразі за 18 років їм вже вдалося відкрити 50 таких академій лідерства, і вони вже кожного року випускають нових і нових студентів. І, власне, минулого року була відкрита перша така академія саме в Україні, і за 2 роки, тобто зараз, вже цього року, ми вже плануємо відкрити 6 таких академій. Це є вже академія в Києві, це Львів, це Харків, це Миколаїв, це, звичайно, Чигирин. І наразі ми плануємо такий подальший розвиток, дуже широкий, і до 25-го року планується відкритися 25 таких академій. Тобто візія у нас така, досить широка. І от завдання академії, власне, знайти таку ініціативну молодь, яка готова змінювати себе, яка готова розвивати себе, яка чудово бачить свій можливий потенціал для розвитку і саме готова шукати свій шлях в майбутньому, бо от як тут записано, практикувати відповідальне лідерство. Бо дуже важливо займатися тією справою, яку ти дійсно вмієш робити, бо ти тоді будеш приносити набагато більше користі і суспільству, і зможеш зробити дуже великий внесок. І ми шукаємо
дітей, які закінчили середній навчальний заклад, або, можливо, ми беремо також студентів, які закінчили перший курс, от приблизно 17-18 років, але наразі у нас є студенти 19 років, але саме важливо, щоб вони уособлювали в собі цінності, які ми хочемо бачити, і які ми всіляко намагаємося розвивати під час навчання в нашій академії. І от, власне, які в нас є цінності? Будь вільним. Бути вільним – це одна з таких основоположних цінностей нашої академії, бо є дуже важливо бути вільним від стереотипів, від всього, що тебе обмежує, бо Оскар Вальд казав, що кордони лише в нашій голові, і це дійсно є так. Бо насправді для нас було дуже великим стереотипом, що от після школи кожен обов'язково має йти в вищий навчальний заклад, і ніяких більше варіантів навчання просто нема. Але навіть західний досвід показує, що от можна брати такий gap year, щоб трохи подумати над тим, чим ми хочемо займатися. І, власне, цей такий новий формат освіти повністю зламав наші стереотипи про те, як має відбуватися навчання в Україні після отримання повної середньої освіти. І для нас дуже важливо дійсно таки бути вільними, бути не на схожими ні на кого і бути справжніми. Дуже важливо не намагатися ні бути на кого подібним, дуже важливо бути уособлювати, розвивати ті якості, які є саме у вас. І не намагатися дивитися на те, яким є інші люди, що в них виходить гарно, що в них виходить погано. Академія нас вчить розвивати саме те, чого ми прагнемо бачити в собі, чого ми прагнемо бачити в своїй країні. Бо у нас в академії такий лозунг «Творимо себе, творимо Україну». І, власне, розвиваючи себе, ми також розвиваємо одночасно всю нашу націю. Бути другом. Бути другом для нас є дуже важливо, бо наразі у нас вчаться студенти з 11 різних областей України, і ми всі зібралися 7 вересня вперше, всі зустрілися, бо були дуже різні. У нас дуже різні інтереси, дуже різні характери, дуже різні цілі були у кожного на той момент, коли ми тільки зустрілися. І дуже важливо було вміти знаходити компроміси, працювати в команді, підтримувати один одного. І от наразі зараз вже квітень, і ми стали дійсно великою родиною за весь цей час, що ми провели разом. Цінність бути другом для нас, що ми живемо 24/7 в одному середовищі, це дійсно дуже важливо. Бути мудрим. Тут насправді мається на увазі навіть не скільки бути інтелектуально розумним, а бути вміти саме мудрим, вміти приймати якісь важкі рішення в такі сумнівні моменти, вміти брати на себе відповідальність, вміти бачити трохи глибше в деяких моментах. От саме ця цінність є то ідеєтість, яку ми намагаємося максимально розвинути в академії під час нашого навчання. Бути творчим. Відомо, що зараз світ не стоїть на місці, він дуже сильно насправді розвивається. І ті методи, які працювали дуже часто 10 років тому, вони наразі вже не є актуальними. І от вміти проявляти творчість, креатив, знаходити якісь суцільно абсолютно нові підходи до вирішення різних задач, бути творчим – це також дуже важливою для нас цінністю, бо нам дуже часто ставлять задачі, до яких, здається, немає ніяких варіантів розв'язання, ми маємо придумати щось кардинально нове, щоб справитися з тими задачами. Бути, бо ми Україна. Це значить об'єднувати в собі всі ті перевищі перелічені цінності, бути вільним, бути справжнім, бути другом, бути мудрим та бути творчим. І головне – бути, але не видаватися. Тобто дійсно втілювати в собі ці цінності, намагатися донести їх до інших людей. Це, власне, фотографія з нашого відкриття академії, яке відбулося в кінці жовтня. Отам пан Петро Порошенко. Це така фотографія, яка облетіла дуже швидко весь інтернет. І це селфі, воно зібрало одну з максимальних кількість лайків на інстаграмі. І, власне, про трохи більше про навчальну програму. Наша навчальна програма складається з, як я вже казала, з, власне, такого більш академічного навчання, зі спортивного розвитку, з подорожей і з волонтерства. І я зараз трохи більше спробую розповісти про кожну з тих галузей. Академічне навчання. Власне, це була наша така перша лекція, і це було ще навіть на академії, це було відбори на академії. Ми зустрічалися зі Святославом Макарчуком, і він нам трохи розказував про те, як він бачить візію нашої країни. І це був наш такий перший досвід от такого лекторію, і ми тоді дуже багато насправді для себе нового зрозуміли, це була перша лекція, дійсно вона дуже запам'яталася. Це, власне, Євген Побивицький, він дуже відомий журналіст каналу 1+1, і він, власне, займався тим, що він розповідав нам трохи дуже дискусійні такі теми, також по питаннях філософії, по питаннях майбутнього України. Він нас трошки так дійсно заплутував, давав нам знаходити нові шляхи для розвитку. І оце Валерій Пекар. Ми з ним проходили курс, як передбачати майбутнє, як зробити так, щоб наші мрії ставали нашими проектами. І ми, власне, цю фразу дуже запам'ятали, і він нас дійсно зміг навчити, як зробити так, щоб те, чого ми просто хочемо досягнути, в якому порядку треба
приймати свої рішення, щоб дійсно ми могли реалізувати те, що ми хочемо реалізувати. Це пані Ярослава Джонсон, вона є представницею ініціативної групи нашої академії, і вона з нами вивчає, проходить такий курс, як британська література. Раз на декілька місяців, на 2 місяці приблизно, вона нам приносить книжку англійською мовою. Це зазвичай твори або антиутопія. Ми читали Оруела, ми читали, наразі ми читаємо «Пролітає над гніздом кукушки», «Зазулі», вибачте. І ми читали також дуже багато таких Хемінгуея ми читали, тому ми беремо такі твори, над якими треба подумати, до того, щоб трохи вдосконалюємо свою англійську, і в комбінації вона дає дуже унікальний і корисний для нас курс. Це є пан Михайло Вінницький, ми наразі з ним буквально позавчора розпочали новий курс. І він у нас викладає таку філософію, ідеології, трохи політики. І ми тим занурюємося в такі дуже цікаві глибинні речі. Наразі ми вивчаємо з ним книжку «Протестантська етика до капіталізму» Макса Вебера. І ми намагаємося трохи от більше не тільки з економічної точки зору зрозуміти деякі процеси, а їх історичну та більш таку релігійну передумову. Це пан Ярослав Грицак, він є викладачем Українського католицького університету, Києво-Могилянської академії, також він викладав у Гарварді. І наразі він з нами викладає у нас історію, але коли він перший раз прийшов, власне, на моєму прикладі, я була дуже вражена. Він сказав, прибирайте листки, прибирайте ручки, ми з вами будемо вивчати історію без імен і дат. І, власне, так і вийшло. По плані ми розглядали більш причинно-наслідкові зв'язки, тобто ми намагалися зрозуміти саме процеси, саме події, як відбувається історія, щоб ми надалі могли зрозуміти, як ті процеси, які відбуваються зараз, можуть впливати і що нас може очікувати в майбутньому. Тобто більш така практична історія. Це пан Михайло Колісник. У нас там було декілька курсів. Це і управління власними фінансами, управління фінансами в кризових ситуаціях, тобто більш такі економічні речі, і також логіка. У нас був курс логіки, ми вирішували дуже багато логічних задач. І, власне, тут у нас був практикум по логічних задачах, і ми кожен намагався сказати своє найбільш практичне вирішення кожного кейсу. Це Світлана Заліщук, вона приїжджала до нас не так давно, і ми також з нею обговорювали такі виклики сучасності, я б це так назвала. І вона дуже цікава жінка, нам дуже приємно з нею спілкуватися, вона так всіляко потрібно. Це депутат Верховної Ради, єврооптимістка, і насправді для наших студентів є дуже класним, коли до них приїжджають спікери, які не просто якісь фіктивні речі розказують, які розказують про свій життєвий досвід і працюють в тому чи іншому руслі. Якщо можна, буду трошки коментувати. Добре? Так, це пан Дмитро Шильки, він є заступником голови адміністрації президента і бувшого мені директора Microsoft України. І от наразі ми практикуємо такі виїзні лекції, коли не може лектор приїхати до нас, то ми беремо, приїжджаємо до лектора. І у нас з ним була така більш дискусійна панель, це було в форматі питань і відповідь, але власне ця людина є дуже цікава, мало хто знає, що саме 3G інтернет взагалі в Україні з'явився саме завдяки пану Дмитру. І взагалі, ми з ним обговорювали дуже цікаві теми, не тільки стосовно політики, а, наприклад, також стосовно ІТ-сфери, бо він займався від Microsoft. І то була така дуже цікава, така жвава дискусія, бо ми любимо ставити такі питання, над якими треба подумати, і це був якраз кравий приклад такої дискусії. Це, власне, наш лекторій, як відбуваються наші завдання. Тобто нам дуже часто приходиться вирішувати всякі практичні кейси. Нам дають завдання, дають дуже обмежений час, і ми розробляємо свої власні проекти, і потім їх розказуємо перед цією аудиторією. І також це той приклад, коли наше навчання відбувається не за партами, не прослуховуванням лекцій, а більш практичними речами. Це у нас була лекція з військового лідерства з полковником Збройних сил України паном Бойком. І нас ця вправа дуже сильно навчила відчувати один одного. Нас таким хрестом поклали на підлогу, взяли на ноги тазик з водою і сказали «тримайте». І насправді дуже важливо було відчувати дійсно один одного. Скільки ви тримали? Десь хвилин 5, здається. Я не тримала. 5 точно. Але потім було ускладнення. Пан Бойко сказав, а тепер одна людина має вийти з цієї четвірки. Тобто вважайте те, що нібито тут є або поранений, або якісь інші. І забирають одну людину. І троє мають втриматися. Але в цей час вони намагаються перекласти вагу один на одного. Сама командна робота полягала в тому, щоб витрати воду після всього. Проливалися, так, дуже часто проливалися, але ще була в тому така відповідальність нас навчила, що та команда, наприклад, що ти здійсно тазик перевернувся, наступна команда мала лягати в цю воду. Тобто це нас вчило тому, що треба вміти розуміти, що наші дії будуть мати наслідки, і вже наступні люди можуть нести відповідальність за наслідки наших дій.
І це, власне, наша така велика команда, це пані Наталя, вона у нас викладає етикет, якщо ви знаєте, є така програма «Від пацанки до панянки», і от, власне, вона є директором цього проєкту, і вона з нами займалася етикетом, знаєте, коли приходить пані Наталя, всі такі сидять, рівні спини, там десь два дні ще, потім всі йдять з виделкою, з ножем, потім так трохи попускаються, потім от знову приїжджає пані Наталя, і дійсно вона дає дуже такі практичні речі, які нам є дуже корисними в повсякденному житті. Це у нас був курс з першої медичної допомоги з такою організацією Patriot Defense, яка тренує також і бійців в АТО, і дає взагалі дуже такі корисні практичні курси. Це у нас був два дні такого інтенсиву, де ми вчилися таким базовим речам, які дійсно не можуть знадобитися в повсякденному житті. І от ми з ними співпрацювали, ми волонтерили, їздили до них і робили такі практичні штуки, там кожному давалася роль, ми виходили на вулицю і робили симуляції, тут як би ми робили в реальному житті. І цей курс, він дійсно для нас дуже корисним, і я думаю, і сподіваюся, що він нам не знадобиться, але знання, які вже у нас є, вони наразі дуже такі наші практичні. Наші студенти знають вже CPR, тобто перша медична допомога під час там надзвичайних ситуацій, накладання жгутів, як допомогти, якщо у людини шок. Як правильно Лера сказала, що волонтерство, наші студенти їздили на волонтерство, коли практикували самі медики. І коли треба було одній людині вдавати, що людина поранена, а інша вдає, що в неї паніка. І от, а медики мали визначити, що робити. Так наші збивались в пантелику, медики приходили дитями десь хвилин через 5, але їм вже казали, що ваш пацієнт ще трошки і буде готовий. Так, це, власне, Павло Шеремета. Він до нас приїжджав з такою лекцією фундаментальною. Тобто він нам розказував, що означає бути лідером, що таке є лідерство, і як важливо залишатися перш за все людиною і він слухати один одного. Тобто не підноситися там кудись нагору, а завжди залишатися на такому на одному рівні і вміти дійсно комунікувати один з одним. Це у нас була лекція з паном Гвоздьовим, це був проєктний менеджмент. Він є викладачом Київської школи економіки, так? І у нас була така практичне завдання, нас розподілили на 4 групи і дали завдання от, власне, на, можна сказати, на реалізацію продукту. От ми з таких конструкторів мали складати такі будівлі за одну хвилину, і він перевіряв якість таких будівель, він або купляв, або не купляв, визначаючи по тому, як якісно вона була зроблена. І така от командна робота, коли хтось керує, хтось щось робить, хтось має ставити задачу, план проєкту, там, наприклад, на наступний місяць. І це нас дуже сильно навчило, власне, в такому більш бізнес-мисленню, як правильно спроєктувати, як правильно спланувати. І то був такий дуже корисний курс, я думаю, що він нам ще в найближчому житті точно знадобиться. Це у нас такий... Так, це практикум у нас лекції від батьків, це пані Зоряна, вона є мамою однієї з наших студенток. І це у нас був такий курс по визначенню нашої особистості, ким ми є, бо це дуже важливо зрозуміти, які у нас є сильні сторони, ще важливіше мені зрозуміти, які у нас є слабкі сторони, щоб ми могли, вже знаючи їх, з ними якось трохи справлятися. І такий курс був дуже цікавий, дуже практичний, дуже досить багато у нас батьків приїжджає з різними лекціями. От, наприклад, це пані Оксана, також мама одного з наших студентів, і вона нам робила тест теж по визначенню особистості, але трошки інший. Він називається 16 personalities. Це дуже цікавий тест, я кожному раджу його пройти, бо ми відкрили себе просто по-новому, і він дає дійсно правильне розуміння того, ким ми є, і розписує там на сторінок, здається, на 7 точно, і які в нас є проблеми, і як правильно з ними боротися. Це була дуже цікава лекція. У власне, наша команда. Це команда наших менторів, тобто як система в академії взагалі яка? Є 39 студентів наразі і є 6 менторів. Власне, Іра є представником з наших менторів. І взагалі ментор є не набагато старші за нас, але вони нам дають дуже сильну підтримку. Ми як студенти, чесно кажучи, це дуже сильно відчуваємо. Вони є для нас друзями, можемо будь-який раз абсолютно по будь-якій причині підійти, поговорити. І це є для нас дуже важливо. І, власне, це ізраїльські наші колеги, ментори з ізраїльських академій. До нас дуже часто ми приїжджаємо, обмінюємось досвідом. Так само ми їздили до них, наприклад, в листопаді місяці на 9 днів, по суті, і ми вчилися в них. В чому суть збір таких менторів? Для того, щоб досвід наш і їхній об'єднувати і впроваджувати найкраще. Зараз трошки про цю зустріч. Це зустріч, ось ви бачите, це Михайло Винницький. Насправді це дуже крута людина. Він
працює в Київській бізнес-школі, Львівській бізнес-школі. Ось він. Він випускник Кембриджу, викладав там. Сам він українець, але канадієць українського походження. Повернувся в Україну в 91-му році і, по суті, дуже класний економіст. І розкладає все, як має бути. Він зараз робить величезний проєкт на сході України, тобто Харківська область, Луганська, Донецька. І, якщо не помиляюсь, Херсонська з Європейським інвестиційним банком, тобто величезні проекти, і допомагає громаді в тому, щоб втілити її в життя. А це наша невеличка команда, якою ми творимо першу академію, а от з вересня буде ще 5. Власне, друга складова нашого навчання, крім академічного, це спорт. Спорту у нас є багато. І оце взагалі біля нашої академії таке озеро, і це приклад того, як ми розминаємося перед бігом. Біг забирає дуже велику частину такого нашого розвитку в академії. Це дуже класно. У нас легка атлетика, вона так вчить нас зрозуміти самих себе зсередини фізично. І викладає у нас легку атлетику пан Костянтин Лебедєв. Це він є худенький. Так, мужчинка. Он він пробіг за 2 тижні 250 кілометрів по пустелі. Це таким драмарфом став Сахарі. І ми дуже ним пишаємось в тому. І власне він готував нас до півмарафону. І наразі ми бігали спочатку 2-3 кілометри, ледь-ледь зараз ми бігаємо 21, майже всі. І от ми організували власне. Так. За 8 місяців. Це 8 місяців, і ми організували півмарафон, який відбувся буквально тиждень тому в Пущі Водиці. Це був благодійний такий забіг. І ми про нього залі. Так, ми про нього ще трохи розповімо. Це, власне, як ми бігаємо, це наша природа, яка оточує нашу академію. Це ми бігали в Тель-Авіві, тобто ми навіть коли кудись їдемо, ми все одно займаємося активно спортом, щоб не втрачати форми. От взимку, навіть взимку, коли холодно, тут було насправді мороз, було досить холодно, я пам'ятаю. Тут -7. -7, так. Хоча ще найголодніша температура, яку ми бігли, це Ізраїль. У нас був тренінг від ізраїльського спецназу, і нам взагалі ми там не відпочивали, у нас було 1,5 години, ми ходити не мали права. Ми мали право або бігати, або віджиматися, або виконувати якісь справи. І оце. Це футбол. Я взагалі тенісний корт, але хлопці його чудово переформатували, тепер вони грають там в футбол і дуже класно. О, це хокей. У нас є озеро біля нашої академії, і ми самі собі скоординувалися, з'їздили собі, купили хокейні клюшки і взимку там грали в хокей, їздили на ковзанах. Тобто ми собі спорт можемо продумувати і самі. Це бальні танці. Зараз з другого півріччя почався такий дуже цікавий курс бальних танців. Ми насправді дуже класно завдяки ньому навчилися відчувати один одного, бо танці така дуже тонка штука. І цей курс, який подобається абсолютно всім, ми від нього в захваті. І ще я трохи додам з приводу спорту. У нас ще є йога зранку. Тут у нас є обов'язковий ранковий спорт. У нас з 7 до 8.30 це абсолютно завжди це блок спорту. І зазвичай зранку це або йога, або танці, або система раціонального управління безпекою. Це як самозахист. А вже після того у нас десь в день, зазвичай з 11 до 1 ми бігаємо. У нас десь так відбувається спорт. Так, далі волонтерство. Волонтерство це є річ, які ми приділяємо багато часу. У нас кожна середа це обов'язково наш волонтерський день. І ще на початку академії нам сказали, що ми можемо обрати той напрямок, якому нам буде цікаво волонтерити. І це, наприклад, наші студенти волонтерять зі собакою. У нас є жінка, яка живе, здається, за 20-30 кілометрів від нашої академії. І наші студенти їздять до неї, бо у неї є 35 наразі собак, з якими вона сама має справлятися, сама їх годувати. І вона вже пережила, ця жіночка, 2 інфаркти, і дійсно дуже важко. І наші студенти їздять до неї і допомагають. Волонтерами із гіперактивними дітьми, дітьми з вадами розвитку, і просто з дітьми в дитсадочку. Тобто є люди, які дуже подобається комунікувати з дітьми, і ми дітям свята для них організовуємо. Всякі ще такі якісь івенти. І це так, власне, наше волонтерство з військовими АТО, які зараз знаходяться на реабілітації. І ми ходимо до них в лікарню, просто з ними співаємо, граємо на гітарі, розмовляємо, граємо в ігри, бо для них є дуже важливим саме таке просто психологічне, нормальне соціальне спілкування. І ми аж відчуваємо, коли вони з нами комунікують, вони дуже сильно розслабляються, і ми їх запросили одного разу до нас в академію, просимо такий теплий прийом, дружній. Ми дивилися з ними фільми, пили чай, також грали в ігри. І ми просто побачили, як ми несемо дуже гарний вплив, бо вони аж сяяли посмішками, чого ми не бачили, коли ми прийшли до них перший раз. Тобто це дуже приємно бачити, як ми впливаємо своїм волонтерством. Це соціальна реабілітація для воїнів АТО є дуже важливою, і наші студенти з цим справляються невідмінно, тому що цей день середа, наші студенти показують, що вони готові йти. І так само одна студентка
в госпіталі і сказала, я роблю тут, тому що мені не подобається цей колір стін, і вона абсолютно сама, бо вона художниця, розмальовує стіну в госпіталі. Так, у нас також волонтерство передбачає якісь одноразові проекти. Це ми волонтерили з організаторської більшої точки зору на Гогольфесті, де ми про нього чули, в Києві кожного року відбувається такий культурний фестиваль, і ми там допомагали саме з організацією. Також ми волонтери на конференціях. Це от наша студентка посередині сидить Настя Зафійовська. Вона разом з нашою ініціативною групою виступала. Це Квебек, так, здається. Це була конференція ще восени. Надалі ми брали участь в таких конференціях, як Tiny Conference. Це така конференція міжнародного вже масштабу, яка відбувалася в Києві, на жаль, вже в останній раз. І там були панелі такі серйозні: енергетика, політика і лідерство. І, власне, панель лідерства показувала відео про нас, про наших професій, наших студентів. І нам було тут дуже приємно бути на тій конференції, спілкуватися з людьми. Це ми волонтерили на TEDx-і, також декілька наших студентів були там в якості допомоги до організації. І от четверта така основна складова нашого навчання – це мандрівка. Ми дуже багато мандруємо, і мандруємо не тільки по Україні, а мандруємо за кордоном. Бо дуже важливо дізнаватися про нашу країну більше. І, власне, це ми були біля літаку «Мрія», я думаю, ви про нього точно чули, це найбільший літак в світі. Ми його орендували? А, ні, ми його, на жаль, ми його купили. Ми по ньому походили, подивилися, поспілкувалися. Тобто для нас дуже важливо розуміти всі здобутки українців, бо є люди, які не знають, що дійсно в Україні, бо в Помдолі такий найбільший літак. І ми таким чином трохи досліджуємо нашу країну. Далі, це, власне, наша подорож до Ізраїлю, це був Єрусалім. І от, як Іра казала, ми на 9 днів їздили до Ізраїлю, там нас розділили на 8 груп, і кожна з цих груп поїхала до різних академій лідерства в Ізраїлі, де ми обмінювалися досвідами зі студентами, дивилися, як у них функціонує, давали їм якісь свої життєві навички, і таким чином комунікували. Оце також Ізраїль, у нас там були такі практики близького лазання. Це також Ізраїль. І оце зранку ми поїхали на плантації волонтерити. Насправді Ізраїль дуже унікальна країна тим, що в них дуже розвинена агрокультура. І дуже ще унікальніше тим, що це все посеред пустелі. Так. І вони на піску зробили таку... Вони навіть в Україні продають морку. Так, там, на експорт. Що виробляють на експорт. Щоб ви розуміли, ця теплиця, в якій ми були, знаходиться за нами. Ну, поперед нас от, в даний момент. Тобто це пустеля, арава, там випадає 20 мілілітрів осадів всього за рік. І дійсно, як ви правильно кажете, крапельне зрошування дає велике. Це Ерес Ешель, і він нам в тому допомагав. Де вони воду беруть? Ну, а вони її опріснюють з моря, і дуже багато їм треба бурити, щоб тут. Це так, от Ізраїль, це той приклад посеред пустелі, також така була у нас. Щоб ви розуміли, там огірочки як кактус. Нам як показали ці огірочки, ми дивимося, що це, і та їжте, і їмо огірок. А вигляд як агрус, такий кругленький. От, це у нас був виїзд якраз на територію Крут. Ми їздили разом з київськими пластунами, і ми таким чином вшанували пам'ять тих подій, які відбувалися в Крутах, і трохи також у нас був курс такий більш наглядний першої медичної допомоги, тобто ми імітували, як можна було діяти, і у нас хтось імітував раненого, а ми там також намагалися, було досить холодно, було вітряно, був дощ, сніг, і ми там переносили, там також тягали ранених, тобто такий курс ПМД був. Це, власне, у Львові нам директор Львівської опери робив повністю екскурсію по опері, розказував і історію, і трохи про вистави, які там відбуваються. Тому дуже багато подорожуємо. І трохи про наші основні проекти. Власне, це був проект у нас на День гідності. Ми влаштовували лекторії в Києві, тобто, щоб люди просто приходили, трохи більше слухали. Це, власне, отець Залінський. Він є військовим капеланом, і він розповідав про його бачення важливості пам'ятати про події, які відбувалися на Майдані, про його бачення Майдану. І ми запрошували туди таких дуже різних спікерів. І для нас от, тоді був дощ, тоді було дуже важко так це все організувати. І щось що не так, ми намагалися в кризових таких ситуаціях знаходити виходи. Це був для нас великий досвід, це був такий перший наш масштабний проєкт. Щось вдалося, щось не дуже, але загалом ми все одно люди приходили, люди слухали. І навіть такий дощовий день нам вдалося досягнути нашої мети. Це наш проєкт, не можна назвати це проєктом, це була дуже цікава для нас
вистава, ми робили вертеп. І для мене, наприклад, як для харків'янки, було дуже цікаво зробити вертеп. У нас це не дуже розвинено, я до цього просто ніколи не бачила цього. І ми поставили таку виставу, ми їздили з нею до Львову, ми її там показували 2 дні. Потім на 13 січня запросили до адміністрації президента, ми перед президентом показували вертеп. І то було для нас таким дуже важливим досвідом. І далі наступний наш проєкт – це на 22 лютого, на День пам'яті Небесної Сотні. Ми зробили такий проєкт, що ми читали вірші. Перш за все, ми читали вірші в метро. Ми на першу годину всі домовилися, і на різних станціях метро людина вставала, починала читати вірші героїв, які загинули на Майдані. І після того ми всі поїхали на Інститутську. І також там ще раз читали вірші, співали наші студенти «Плине Кача» пісню. Тобто ми таким чином намагалися донести, не просто казати людям, що важливо пам'ятати, а своїми діями безпосередньо показувати, як треба пам'ятати. Це у нас був проєкт від нової художньої школи. Ми за 10 днів мали зробити свій власний проєкт з медіа-арт. Власне, медіа-арт – це таке поєднання і культурної сфери, і технологічної. Тобто, коли ми намагаємося розробити якийсь інноваційний проєкт творчий через програмування, через якісь такі нові технології. І тут є приклад деяких наших проєктів. І от ми за 10 днів розробили повністю концепцію, і ці 10 днів ми реалізували практично. От тут є деякі приклади, насправді тут дуже довго про них про всі розказувати, у нас але, не багато ми часу. Але ми пізніше розкажемо. Так. Але це була інсталяція медіафасаду «Гулівер», і наші студенти, які дуже, ну там, троє-четверо знають, що таке програмування, писати коди, а більшість там, або гуманітарії, або мало чого знають в 3D, і вони робили це, вони не спали ночами, але зробили це проєкт. Так, це одна останній наш найзамасштабніших проєктів. Ми їздили з цією нашою командою до Нідерландів і розказували там людям про референдум. І, власне, наша задача була зробити 5 тисяч друзів за 5 днів. Ми перевиконали цей план, ми зробили 10 тисяч друзів за 5 днів. У нас зараз дуже багато контактів. З них пішло проголосувало? Оце вже інше питання, але справді, там дуже така тонка політична ситуація, так, тобто зараз не заглиблюватися не варто. Але ми зробили дуже багато розповіли про Україну, дуже розруйнували деякі стереотипи, які були про нашу країну. І ми розпочали нарешті той діалог на суспільному рівні, між не на рівні такому більш державному, а саме на рівні громадян. І цей діалог потрібно, щоб було розпочати 25 років тому. Але от нарешті ми почали комунікувати саме на цьому рівні, що є важливо. І ми 2 дні їздили на велосипедах на початку нашої подорожі, в кінці також досліджували Амстердам і комунікували з людьми. І про нас було дуже багато, у нас були такі толстовки «I am Ukraine, I love freedom». І в Нідерландах, я думаю, їх вже знають просто всі, бо ми дуже багато їздили, ми поїзда ходили, розповідали, тобто це був дуже великий досвід. Власне, це той марафон, побіг-марафон, про який я розповідала, це був наш проєкт. Ми організували благодійний забіг на пам'ять Ігоря Брановицького, це кіборг, який був загиблий в Донецькому аеропорту. Так. І ми буквально за місяць, здається, повністю розробили цей проєкт. Це був хлопець, який основний, це Коля, який цим займався. І у нас була масштабна піар-компанія. Ми залучали до зйомок, до реклами нашого марафону багато людей. І цей проєкт вийшов, пройшло дуже багато людей. Дивіться, наша програма – це 10 місяців. І ми в цих 10 місяців, 235 вони навчаються, 30 днів волонтерства, 78 днів мандрівок не тільки в Україні, а й за межами, 33 дні канікули. Це зимові і на Великдень, 90 днів власного проєкту, 20 днів вихідних, вони вихідні тільки в неділю. Останній час ми працюємо. Ось такий у нас графік навчання, тобто 6:40 підйом, потім спорт, перший, другий, третій навчальні блоки, куди входять англійська мова, спікери різноманітні. І наші студенти весь цей час працюють. Немає такого, що пішов десь і немає студента, або втік. Ми контролюємо і вони самі себе контролюють. Ініціативна група або рада засновників, хто не заснували, тобто Іван Малкович, невідоміші, там Святослав Бакарчук, Олена Кошарна. Прошу далі. Спробуй мишку зараз. Зараз невеличке відео про нас. Тобто, чому так сталося? Чому ми створилися? Наші студенти мають на меті вступати не лише в Україні, а й за кордоном, і ми даємо їм той базис, який вони можуть це зробити.
краще твориться в академіях, і ми тому розвиваємо їх далі, щоб вони були не лише, наприклад, в Києві, а по Україні. Залучати якомога більше класних учнів, які можуть далі робити фундацію в Україні. Який критерій відбору? Критерії відбору, зараз про них розкажу, ми проводимо серед 17-18 років. Вони мають приїхати в Карпати, наприклад, на відбори. Ми їх там, з ними працюють психологи, з ними працюють наші лектори-спікери, і ми відбираємо найкраще. Крім цього, вони мають створити творче есе, наприклад, «Моя мрія, як її втілюю в життя» або «Мої три досягнення». Ми дивимося на них, і чи це не є фікція. А потім, коли на відборах з ними працюють, вони мають проговорити це. Тому що кожна мрія може втілити в життя, якщо її правильно виставити. Можна просто, хто це вони приїжджають? Яким образом? Студенти майбутні або апліканти. Ми висилаємо їм запрошення. Висилаємо квиток. Насправді, дивіться, ми приїхали, провели презентацію так само, як з вами, і говоримо, через там, 2 години у нас буде особиста зустріч з вами, співбесіда. Ми спілкуємося з ними і даємо їм творче завдання. Вони мають створити творче завдання і по дедлайну там, через тиждень прислати нам його. Прислали, і потім ми їм на електронну пошту присилаємо запрошення в Карпати. В Карпатах вони 2 дні працюють за тою схемою, яку ми їм пропонуємо. А це саме симуляція навчання. Підйом 6.40 і до 23.00. Можна ще вопрос? Прошу. От начальна стадія. Хто, це які школи? Чи, допустимо, це гімназії? Дивіться, насправді ми можемо, у нас крім того, що ми проводимо... Я відповідаю на ваше питання. Ми проводимо відбори в кращих школах обласних центрів, а також наші студенти, якщо вони мають своїх друзів, ми кожного просимо, приводь до нас на співбесіду свого друга, одного, двох, трьох, це залежить від тебе. Так само йде онлайн-реєстрація в інтернеті, і кожен може заповнити анкету, отримати завдання, відіслати нам свій творчий доробок, і ми, розглянувши його, запрошуємо до себе. В даний момент у нас онлайн зареєстрованих близько 300, і ми вибираємо із 800 кандидатур. Але ми проводимо ці відбори не так, що от сьогодні ми все закрили. Якщо ця дитина творча, вона може, і ми даємо їм завдання, то вони приходять до нас навіть після закінчення відборів. І ми їм даємо завдання, говоримо, ти крутий і... Я не спалю там вашим далеко відбору, я вже не сумніваюся, ви праві абсолютно, це парканічно, ви собираєте людей, які готові йти на встречу вашим задачам, да? Я хочу просто понять, який ребенок може попасть, там, допустим, не помирали вам, просто, який може попасть, допустим, попадет, допустим, там, к примеру, з, ну, словно говоря, зачепила Харківської області, допустим, или там, допустим, золотоноші. Соціальний статус, вот какой, місце вот не має значення. Да? Ніде є група в Фейсбуці у вас, или як у вас? Вся інформація є в інтернеті, ви можете зайти на наш сайт, ви можете зайти на групу в Фейсбуці. Студенти можуть бути абсолютно різних соціальних статусів. Ми просто зараз говоримо, що навчання є грантове, дитина має бути розумна, творча і креативна. Це я вже зрозумів, я сам хочу вам поділитися. Можна, я просто відвічу? Я абсолютно вас не знаю. Так. Ви мене теж. Але так виходить, чому я тут знаходжусь? Тому що у мене діти в моєму класі пішли в Карпати на 2 дні. Я говорю, ви де? Ви далеко збираєтесь, я не можу зрозуміти. Тому я прийшла послухати вас. У мене один дитина олімпіадник, который прошел, а другой ребенок просто активный человек, который занимается... Вот, давайте я далее закинчу, чтобы да, вы знали, что это, Верочка, пожалуйста. В майбутній розвиток ми намагаємося зробити соціальне служіння, щоб наші студенти, випускники могли йти і творити далі. У нас наступний рік буде національний сервіс, коли наші студенти-випускники, навчаючись, наприклад, в університеті, де вони хочуть, вони матимуть 2-3 місяці, і вони будуть працювати для громади. На волонтерських засадах, або як вони вирішать для себе. Далі, ми зі своїми студентами підтримуємо зв'язок близько 5 років, тобто вони можуть з нами спілкуватись, приїжджати в академію, ми їм допомагаємо у творенні класних проєктів. Далі, це наші академії, які ми відкриваємо в цьому році, по суті, Харків, Дніпро, Чигирин, тому що у нас є пані Наталія, яка сказала, я буду. Тобто в неї є відповідальне лідерство, вона людина бізнесу, але вона сказала, що я можу це зробити лише з молоді, бо зверху воно не протискається, тільки знизу, піднявши молодь, ми зможемо творити далі. А чому ви? Тому що ви їх виховуєте, нам більше немає де їх шукати.
І останнє, насправді це безкоштовна освіта, грантова. Нас підтримує є такий американський фонд Western NIS Enterprise Fund. Він дає освіту цих 10 місяців, проживання, харчування, подорожі. Єдине, що від батьків, це 2500 гривень як резервування місця. Все, більше нічого ми від них не потребуємо. І це лише в тому результаті, якщо дитина пройшла. На етапах відборів, от ви знаєте, вашим дітям прийшли запрошення так само з квитками. Це все оплачується, проживання, проїзд і харчування оплачується нашою стороною. Ми нічого не требуємо, тобто квартири, машини і так далі, це не наше. Тож, творимо себе, творимо майбутнє. Якщо у вас є креативні, творчі, класні, ви можете звернутися до нас або просто загуглити «Українська академія лідерства». Так само ось тут є номер телефону. Якщо ви хочете працювати ментором або долучитися до ідеї академії, пропагувати цю ідею в себе в місті, будь ласка, звертайтесь, пишіть в Фейсбуці в групі, дзвоніть. Чим більше нас буде ідейних натхненників, тим краще. Так ми зможемо цю країну змінити.